Хочу вам зізнатися, мене купили. 2 роки тому в одному своєму відео, а саме де подивитися аніме українською мовою, я висловив думку про те, що зразу ж оформлю платну підписку на той легальний відеосервіс, який запропонує мені повноцінний дубльований аніме експірієнс, без різних сабів і танців з бубнами. Ну так і що, такий сервіс почав накльовуватися на обрії. Да. Загалом я взяв і оформив платну підписку. Це певно вперше у мене так, що мене купили з батвою. Так а що ж це за сервіс то такий підступний, га? Запитаєте ви мене. А назва йому потужний та заманливий Світ ТВ. Всім привіт, з вами Аніокер, і сьогодні я хотів би поговорити про доволі амбітний і доступний для рядового українця проект. Як ви вже зрозуміли, Світ ТВ. Обговоримо його плюси і мінуси, а також чи справді нас очікує багато легального і якісного дубльованого аніме-контенту, як кажуть деякі блогери. Про це та інше дізнаєтеся сьогодні у відео. Тож поставте вподобайку, підпишіться та напишіть все, що ви думаєте на рахунок цієї теми в коментарі. Не стримуйтеся, я у вас вірю. Так от, скажу чесно, мене забайтили як останній баклажан на городі. Крайньою краплею було новеньке авторське шоу з назвою, яка охарактеризовує теперішній стан нашого суспільства. Хто поняв про що я, той поняв. Я розчехлив свій бідний і худий гаманець та пафосно оформив підписку пробного періоду аж в 1 гривню. Мене окутала неймовірна гордість за себе, відтепер я вже був не пірат, я був повноцінний капер. Мені відкрилися купи і ще більші купи контенту, які б я не передивився навіть за декілька років. Але мені особисто було цікаво лише 2 речі – те шоу і анімешки українською мовою, ясна річ, про які я був добряче так начуваний. Звісно ж, так як цей канал анімешний, то й приділює відповідно основну увагу саме аніме, які там є. Їх там виявилося не те щоб і багато, якщо чесно, хоча мушу відмітити, озвучені дубльовані вони класно. Видно, що власники вирішили зробити хід конем і додати до себе трохи аніме-класики, такої як Наруто чи той же Пожирач душ. Є у мене думка та й деяка інформація, що це не єдині класичні тайтли, які з'являться на сервісі, а тому закликаю спільноту до їх перегляду, та й загалом активу навколо них, бо зацікавленість аудиторії – це найголовніший стимул для власника робити щось в цьому напрямку. Але не тільки просто глядача я хочу закликати щось робити, представників Світ ТВ хочу теж понапрягати. Якщо вони мене, звісно ж, дивляться. Надіюсь, що це так. Для початку мушу запевнити, що аніме – це дуже і дуже вигідна тема, особливо якщо це щось хайпове або класичне. Легальна ніша у нас в країні доволі непроторена, а тому ви можете стати навіть монополістами в цьому питанні. Згідно з відкритими даними деяких зелених сайтів, хайпові тайтли збирають від 300 до 500 тисяч переглядів за сезон. А класика може навіть і більше, в того ж Наруто взагалі якісь нереальні цифри у пару лямів, хоча то, можливо, назбиралося за роки вислуги. Тому, як то кажуть, думайте. Я б на вашому місці задумався. Так і що, повернемося до сайту. Почав я передивлятися, значиться, Наруто. Перша, що кинулася в очі, так це картинка. Тут вона підтягнута у порівнянні з тим, що лежить в інтернетах. Можна сказати, напевно і точно, аніме береться напряму у правовласника, тож відповідно не втрачає в якості від десятків перезаливів і стискань. Те ж саме можна сказати і про звукову доріжку, українська в неї залітає як рідна. Голоси у ній теж підібрані непогано. До речі, якщо вас цікавить ця вся тема детальніше, то раджу глянути лінійку відео від Lady Phantom з детальним розбором голосів та нюансів. Це ніяка не реклама, просто порада відео приємної колеги. Посилання залишу в описі. Сам я достатньо лінива людина, щоб розбиратися і заглиблюватися аж настільки в цю обширну тему, якщо чесно. Наступним на черзі був Пожирач душ, але на жаль, тут нас повноцінним дубляжем не порадували. Хоча і за кадр видався доволі непоганий. Скоріше всього не вийшло від правовласника витягнути чисту звукову доріжку. А тому такий вибір зрозумілий. Опа, а що? І все? Да. Якщо чесно, я надіявся ще знайти якісь анімешки, та інформація по ним наче була. Але я їх так і не знайшов. Чи то я сліпий, чи то по тарифу не проходив, хто знає. Напишіть у коментарі, хто більше в курсі цієї теми. Можливо, інші тайтли, про які я чув, були тільки анонсованими, а я провтикав. І таке буває.
І так, що ще мене приємно здивувало, так це крос-платформа. І якщо коротко, то це можливість з легкістю дивитися те, що хочеш, хоч з компа, хоч з телевізора, а що найголовніше, в наші буремні часи з телефону. Хочу підмітити, що у зелених конкурентів з цим значні проблеми. Мене постійно у коментарях питають, а чи є зручна можливість глянути аніме з телефону. От вам, в принципі, і відповідь. Якщо хочете глянути того ж Наруто з телефону, качайте застосунок і дивіться його з девайсу. Все very lazy, як то кажуть у нас на Слобожанщині. А ще у нас кажуть: Саня, у тебе скучне ліцо, тобі ніхто денег не дасть. Хоча дають же, за що добродіям велика подяка, а тому всіх бажаючих підтримати і потрапити у цей список великих людей закликаю задонатити або оформити платну підписку. Що то, це вклад у розвиток каналу. Часи зараз скрутні, рекламодавців нема, тому вся надія на вас. Тож дякую за увагу і продовжимо. Аніукер, от ти сидиш ото і тільки хвалиш Світ ТВ, а мінуси то будуть? Чи тебе там справді проплатили злі капіталісти? Можете ви мені пред'явити, але да, мінуси будуть, куди ж без цього? Як я вже і казав, анімешок поки реально мало, хоча я впевнений, що згодом ця ситуація зміниться. Особливо якщо ви проявите ініціативу і підете оформите підписку, ваша гривня однозначно може повпливати на розвиток цієї історії. Представникам же Світ ТВ, в свою чергу, хочу сказати наступне. Не недооцінюйте капіталооборот аніме середовища. У мене та й у моїх колег середній вік підписників від 24 до 34 років. Люди вже далеко не бейбуси, як ви могли зрозуміти. А тому маю за наглість попросити повкладатися більше у різноманітність аніме-контенту. Зокрема, відділити вкладку аніме від вкладки мультики. Все ж мультики то більше про дітей і для дітей. Аніме – це штука різностороння і різновікова, в якій можуть бути тайтли від 12+ років і аж впритул до 18. І якось буде тяжко пояснити такі аніме, які знаходяться в мультиках. А тому це все ж має сенс. Також, як на мене, не вистачає більшої різноманітності підписок. Я б додав трошки дешевші підписки по конкретних категоріях, такі як фільми, серіали, аніме і мультики, передачі та шоу, які б підходили підписникам, зацікавленим в тому чи іншому конкретному виді контенту, але які б в свою чергу не хотіли б переплачувати за інший контент, який їм не цікавий. Також сам сайт треба однозначно вдосконалювати, наприклад, додати більше персональних категорій, попрацювати у напрямку зручності і інтуїтивно зрозумілості, додати більше інформації про підписки і контент, який отримує підписник, і, звісно ж, покращити пошук серед контенту. Все ж бажано, щоб той чи інший продукт шукався з напівслова, навіть якщо воно написано китайською мовою. Ще доволі важливим пунктом, напевно, буде підписка із-за кордону, бо, наскільки я бачив, це доволі наявна проблема, і багато хто про неї пише. Загалом за час користування сайтом я побачив, що він оновлюється майже кожен день, за що хвалю. Але все ж хотілося більших і радикальніших покращень. Якось так. Так і що у нас у висновку накльовується? Аніукер теж у нас намахав. А от і ні, напрочуд поки що у мене доволі великий кредит довіри та позитивні передчуття у плані Світ ТВ. І тому, на мою думку, це чи не єдиний такий сервіс, який справді може легально завести купу аніме на наш український ринок. У них для цього є все, і зв'язки, і гроші, як бачимо, бажання. Головне їм трошки показати нашу зацікавленість у цьому виді контенту. А тому прошу як колег, так і простого глядача цим всім зацікавитися і розповсюдити, тим паче, що пробні 2 тижні там на шару. Всього за 1 гривню. Я сам зайшов, потицяв, поняв, що це доволі зручно і оформив повноцінну підписку. Якось так. Та й 2 тижні вам вистачить з головою, щоб то все глянути, тому я у вас вірю. Тож підписуйтеся, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі і найголовніше не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.